Ви знали, що гуляючи в лісі або й у парку, можете натрапити на чортове яйце, вовче вим'я, відьмине масло, деревну медузу і навіть пальці мерця? Звісно, не в прямому сенсі, бо все це – народні назви чудернацьких створінь, які часто залишаються непомітними для нашого ока. Чортовим або відьминим яйцем називають гриб веселку звичайну. Його плодове тіло спочатку справді нагадує яйце – білого, сіруватого або жовтуватого кольору, діаметром близько 5-6 см. Згодом оболонка такого яйця розривається, на поверхні з'являється губчаста ніжка, увінчана комірчастою шапинкою, яка вкрита чорно-зеленим смердючим слизом. У цей час веселка поширює в лісі різкий, сильний запах падалі. Для нас запах огидний, а для веселки має важливе біологічне значення. Таким хитрим способом гриб приваблює мух. Вони розносять спори, які занурені в слизову масу. Зусилля комах не будуть даремними, і дуже швидко шапинка стане чистенькою. Молоді плодові тіла веселки у стадії яйця їстівні. У цей час вони ще не смердять, а пахнуть редькою і сирою картоплею. Внутрішню частину яйця звільняють від слизу і їдять сирою в салатах або обсмажують. А в народній медицині слиз якраз цінується. Його називають земляним маслом або дідовим салом і використовують проти подагри та ревматизму. В країнах Східної Європи веселку здавна використовували для лікування шлунково-кишкового тракту, серцево-судинної системи, шкірних та онкологічних захворювань. Згодом і науковці заговорили про можливість використання гриба для лікування злоякісних і доброякісних пухлин, ряду вірусних захворювань та імунодефіциту. В експериментах на лабораторних тваринах було підтверджено, що екстракт веселки чинить протипухлинну, радіопротекторну, імуномодулюючу, гіпоглікемічну та ранозагоювальну дію. А от недавні дослідження українських та польських науковців показали його несподівану побічну дію. Екстракт веселки має токсичний вплив на сперматогенні клітини, що свідчить про можливе зниження чоловічої фертильності під час лікування цим грибом. Вовчим вим'ям називають лікогалу деревну. Це дивовижне створіння більшу частину свого життя ховається десь у темних вологих місцинках, під пеньками чи поваленими стовбурами, і в цей час більше схоже не на живий організм, а на згустки рожевого слизу. Та тим не менше, лікогала активно живиться і готується до спороношення. І коли час ікс настає, вона з'являється на світ Божий, тобто виповзає на освітлені місцини та перетворюється на коралові або рожеві напівсфери діаметром до 1,5 см. Вони гладенькі, м'які на дотик, а при найменшому ушкодженні з них виступає червонувато або рожева рідина. Ось звідки назва – вовче вим'я або ще й вовче молоко. Поступово оболонка буріє, підсихає та змінює забарвлення на коричневе або майже чорне, а в цей час під нею дозрівають пилоподібні спори. Звільняються спори через отвір, який з'являється в оболонці. На початку 2000-х в інтернеті і навіть в одному з українських медичних науково-практичних журналів з'явилася і почала поширюватися інформація щодо небезпечності лікогали для людини та її причетності до випадків раку. Але згодом з'ясувалося, що жодних наукових доказів цього немає. Тому всі страхи щодо лікогали – чистої води вигадки і забобони. Натомість в лабораторних експериментах було встановлено цитостатичну активність її сполук щодо деяких видів ракових клітин та антимікробну активність до 19 видів грам-негативних бактерій. Один із родичів лікогали – фулігосептичний – не менш цікаве створіння. Як і лікогала, він належить до грибоподібних організмів, яких називають слизовиками. Яскраво-жовте тіло фуліго, що іноді може сягати до 20-30 см в діаметрі, здатне пересуватися зі швидкістю близько 5 мм за годину. У європейських країнах його називають слизовик биті яйця, масло троля, сірчана квітка
та відьмине масло. В українських Карпатах місцеві жителі вживають його в їжу, адже в смаженому вигляді він за смаком нагадує яєчню. Їдять його і в Мексиці, щоправда називають місячними какулями. Під час спороношення, влітку і на початку осені, фулігосептичні можна помітити на пеньках, опалих гілках чи листі. Фулігосептичний відомий своєю унікальною здатністю накопичувати у величезних кількостях цинк. Високі концентрації цього елементу токсичні для живих організмів, а от фуліго шкоди не завдають. Хтось інший вже сконав би від такої кількості цинку, а йому хоч би що. Науковці пояснюють це наявністю в тілі слизовика жовтого пігменту фулігорубіну А, який конвертує токсичний елемент в неактивну форму. До речі, відьминим маслом в народі називають не лише фуліго, а ще й гриби з роду тремела, російської дрожалка. І тремела, і дрожалка – про одне і те ж, про тремтіння. А все тому, що плодові тіла цих грибів у вологу погоду нагадують драглисте желе. Тремелу звивисту або оранжеву можна знайти на мертвій деревині листяних дерев. Але живиться тремела не деревиною, як може здатися, а паразитує на грибниці дереворуйнівних грибів роду пеніофора. Через таку особливість тремелу звивисту відносять до мікофілів, тобто грибів, які розвиваються на інших грибах. Відьмине масло – не єдина чудернацька назва цього гриба в Англії. Ще його називають жовтим моском і золотим желейним грибом. А от його видовий епітет у латинській назві – мезентеріка – походить від давньогрецьких слів «мезо», що означає «середина», і «ентерон» – «кишечник». Може він справді більше схожий на кишечник? Вибирайте, що вам до вподоби. Деякі види роду тремела продукують сполуки із високою біологічною активністю. У ряді наукових публікацій вказується на можливість їх використання для поліпшення детоксикаційної здатності печінки, профілактики раку та активізації імунної системи. А ще цікаво, що китайські технологи харчового виробництва довели перспективність тремели для заміни тваринних жирів і виготовлення корисної та поживної ковбаси. Плодові тіла тремели містять багато полісахаридів, здатних добре утримувати воду. Тому народна косметологія для підвищення еластичності шкіри радить заварити тремелу у вигляді густого драглистого чаю, нанести на шкіру обличчя і змити через 30 хвилин. Личко має стати, мову немовляти. До роду тремела раніше відносили і ось цього гриба. Пізніше його виділили в рід ексидія. Так ось, і його називають відьминим маслом. Щоправда, маслом чорної відьми. Цей гриб японці називають деревною медузою, китайці – чорним деревним вухом, а українська, англійська і латинська назви – аурикулярія іудине вухо. Ця назва відсилає до біблійної легенди про Іуду Іскаріота, який, зрадивши Ісуса Христа, нібито повісився на бузині. І на ній з того часу почали рости гриби, схожі на людські вуха. Мовляв, вуха – це повернутий дух Іуди, і це все, що залишилося, щоб нагадувати нам про його самогубство. І хоч аурикулярію справді можна знайти на бузині, нам таке пояснення видається якось притягнутим за вуха. У Європі ще з 19 століття аурикулярію використовували в народній медицині від болю у горлі, очах та при жовтяниці, як в'яжучий засіб. А ось у Китаї він і сьогодні мега популярний. Це затребуваний інгредієнт для приготування багатьох страв та лікарських засобів. За результатами попередніх наукових досліджень, аурикулярія є потенційним імуномодулюючим засобом. Її біологічно активні сполуки мають протимікробні, протигрибкові та ранозагоювальні властивості. Виявлено їхню здатність оптимізувати мікробіоту кишечника та зменшувати запальні процеси в печінці. Вони перспективні і для лікування діабету другого типу. Пальцями мерця називають дереворуйнівний гриб ксилярію поліморфну та кілька схожих з нею видів. Поліморфною, тобто мінливою або багатоликою, її називають за здатність набувати різноманітних форм та змінювати свою зовнішність протягом життя. У молодому віці
Її схожі на пальці плодові тіла блакитнувато-синюшні, з біловатими верхівками, начебто як у мерця. До літа вони починають чорніти, а наприкінці літа або восени досягають зрілості і, скоріше, нагадують пальці мумії. Часто вони зігнуті і розташовані пучками, що нагадують уражені артритом кісті. Згодом на кінчиках пальців з'являються отвори для викидання спор. А вже на останніх етапах свого розвитку гриби засихають і стають схожими на те, що колись давно було відкладене домашнім котом. У народній медицині деяких країн ксилярію використовують для посилення лактації у жінок після пологів, а також як сечогінний засіб. Однак фармакологи поки що лише придивляються до ксилярії. Є дослідження, що засвідчили її антимікробні властивості. В лабораторних умовах ксилярія пригнічувала ріст кишкової палички. А ще її ферменти досліджують з точки зору ефективності для промислової деструкції рослинних решток. Світ живої природи приховує ще стільки цікавого. Підписуйтесь на наш канал. Для вас ми відхилимо завіси деяких його таємниць. Чекаємо від вас зворотного зв'язку у вигляді коментарів і вподобайок. В описі до відео знайдете посилання на публікації із науковим, а не відьмацьким поглядом на героїв сьогоднішньої розповіді. Будьте здорові! До зустрічі!